Всім привіт! Як ви вже здогадались, відео буде про те, чи можливо використовувати одноразку для того, щоб зарядити літій-іонний акумулятор. Наш акумулятор вже був розряджений майже в нуль. Спеціальний зарядний пристрій заряджати його відмовився. Тому ми підпаяли батарею назад до одноразки і підключили повербанк. Він теж через декілька секунд вимкнувся. При підключенні до розетки батарейка почала заряджатися, зарядилася, і по завершенні ця система сама вимкнулась і перестала світитися. Тепер, коли ми її підключаємо до повербанка, все працює. Заряд зупинився по досягненню 4,14 вольт. Якщо заміряти червоний і синій провід, там показує 3,76 вольт. Отже, одноразка не тільки безпечно заряджає, але може зарядити і такі розряджені акумулятори, які не хочуть заряджатися в інших зарядних пристроях. Постскриптум. Варто лише пам'ятати, що проводки там дуже тоненькі і не розраховані на швидку зарядку. Не варто також підключати декілька акумуляторів одночасно. Наша батарейка заряджалася струмом близько 0,4 ампер. На сьогодні все. Всім удачі! А ми пішли шукати світлодіод, резистор і кнопку. Буде такий собі мініатюрний ліхтарик.